Миротворчий контингент ООН слід розмістити по всій території конфлікту на Донбасі. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю Радіо Свобода. За його словами, миротворці повинні патрулювати всі окуповані райони Донецької та Луганської областей, в тому числі на кордоні з РФ. Генсек зазначив, у НАТО вітають усі ідеї та пропозиції, які допоможуть у дотриманні перемир'я і відведенні важкого озброєння.